Ми спіймали себе на думці, що в Києві ми живемо довго, але мало що про цей Київ знаємо. І, до речі, в цьому завжди допомагають екскурсії. І от цікавий момент, сьогодні визначають день екскурсії, і ми не можемо минути цю тему. Так, а в цьому нам допоможе наша ранкова гістя. Це Ганна Лебедєва, екскурсовод міста Києва та музеї Булгакова. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Хотів би запитати, наскільки популярні зараз екскурсії у Києві? Ну, мені здається, що вони стають все більше і більше популярними. Я пам'ятаю там себе в підлітковому віці, я пам'ятаю, була одна агенція, яка водила саме для киян. Всі інші – це так, для іноземців. А тепер це дуже популярно. Кияни наразі такі свідомі, всім цікаво досліджувати місто, вони захищають архітектурні пам'ятки, особливо молодь. Угу. Про одну екскурсію ми сьогодні вже говорили на початку нашого ефіру. Це була екскурсія під землями Києва. Mm-hmm. Наскільки популярна, наскільки цікаво, можливо, була там, можливо, розкажеш. Ну, я в підземеллях бувала, і я не інструктор, я не той дігер, який розуміється на техніці безпеки. Але якщо невеличкі підземелля, такі як підземелля Зеленого театру, якщо не заходити вглиб, то я водила. Це дуже цікаво, сам по собі Зелений театр – це така містична локація, це місце таке закинуте, але неймовірно цікаве. Ще в середини 19 століття, mm-hmm. з просто неймовірно багато історію. Але краще, якщо збираєтесь в підземелля йти саме з досвідченим дігером, який вас проводить, який буде слідкувати, щоб ви там не загубились, не пішли кудись не туди, бо підземелля Києва, вони тісно великі. А тобто це підземелля Києва, можна якось там під Києвом від точки А до точки Б далеко пройти? Це не якийсь окремий пункт? А, так, так, їх багато. Ну, дивіться, в Києві дуже багато річок, по-перше. Угу. Було раніше. А зараз вони є, але текуть під землею. От, наприклад, річка Глибочиця від Львовської площі до Нижнього та Верхнього валу Подолом текла. Зараз вона там тече, але під землею туди також спускаються, дивляться ось саме цей тунель, в якому вона тече, гуляють люди, проводять екскурсії. Це дуже цікаво. Їх багато. І от, наприклад, там на гідропарку також є підземельна. Тобто це такі... Досить велика мережа в місті Києві. А що взагалі зараз популярне серед екскурсій? От ми, поки у нас була тут така рекламка, ми говорили про популярні аудіогіди зараз, коли відбуваються екскурсії. Можливо, ти ще розкажеш, які є види, що популярно і що зараз якби обирають? Ну, в першу чергу люди обирають, коли приходять на екскурсію, вони приходять за враженнями, не тільки за інформацією, бо інформацію врешті-решт якимось дивом добути можна, але там, якщо зробити серйозне дослідження, то якісь цікаві історії про Київ, це все можна книжки читати і таке інше. Але екскурсія – це саме подія. І вона дуже-дуже близька до саме театральної вистави. Mm-hmm. І гіди, які роблять, стараються ці враження подарувати. Ну, от, наприклад, зараз є неймовірно популярний вид екскурсій. Це організація «Ніч в університеті». Вони проводять вечірні театралізовані екскурсії в різних місцях міста Києва. В університеті Шевченка, там в Червоному корпусі. В Софії, в них є «Ніч в Софії». Вони обігрують різні події театралізованим способом. І це все дуже цікаво. Але потрапити туди важко. А чому? Треба дуже багато охочих. Ага. Треба просто впіймати можливість. Вони публікують пости. Треба бути там в першій десятці коментарів, таким чином потрапити. Тобто 10 людей тільки може потрапити? Ну, там не 10, я не пам'ятаю, скільки там їх конкретно, але треба бути, ну, встигнути записатись в групу. Ось так. Тобто ставити собі нагадування і чекати, поки прийде повідомлення. Так. Резерв і ай. Так, там все в секундах рахується. Ну, це не єдиний приклад. Дуже поширеним є такі гібридні екскурсії, коли люди гуляють вулицю, а потім кудись заходять, там, в якийсь музей, або в якусь історичну, там, я не знаю, кав'ярню, або в якийсь особняк цікавий. Це також дуже популярно. Ну, і є такі теми, які завжди киян захоплювали. Це, от, наприклад, містичний Київ, кияни завжди на нього підуть, але це також справа смаку. Кожен обирає собі те, що йому більше подобається. Комусь цікаво послухати про кримінал Подолу, а комусь про відьм на Лисій горі, я не знаю, комусь про історію публічних будинків, ще щось. Ну, історія – це ж не тільки те, що пишуть в підручниках. Клас. Екскурсії музею Булгакова. Я знаю, що є ще й нічні, правильно, екскурсії? Так, так. І якраз саме ти ними займаєшся. Так. Дуже цікаво послухати, що вони собою представляють.
Ну, дивіться, музей працює у звичайному режимі, ви можете прийти на екскурсії, можете без екскурсії оглянути експозицію. Потім музей закривається о 6 годині вечора, і більше ніхто туди потрапити не може. Але роблять винятки. От є такі винятки, коли можна потрапити в музей вже після його закриття. От ніч в музеї Булгакова – одна з найпопулярніших екскурсій. На цій екскурсії група спочатку гуляє Андріївським звозом, там вона, так мовити, занурюється в цю атмосферу вечірнього Андріївського. Вже трошки підготовлена з таким спеціальним настроєм, приходить в музей, їм спеціально відчиняють двері для цього, і ще екскурсія нічною закритою експозицією. А чи є все ж таки, я знаю, наприклад, якщо говорити там про моє місто, у нас там є ось повір'я, що там в університеті Гоголя ходить дух Гоголя. Чи є якісь такі повір'я у вас у музеї Булгакова? Ой, знаєте, ціла купа. Булгаков, він як і Гоголь, неймовірно містичний письменник. Я взагалі не дуже люблю домисли, легенди. Є гіди, які на цьому саме спеціалізуються, вони такі казкарі. Я просто стикалась більше з реальними історіями, які ще більш вражаючі, ніж те, що кияни вигадують. Але це все також частина от такого смислового поля нашого міста. Про музей Булгакова є містика вигадана, а є містика і реальна. От, наприклад, коли відкривався музей, це 15 травня, 91 рік, 2 роки тривала реконструкція, на вулиці весна і світлий такий погожий день. І зібралося цілий натовп під музеєм, всі хотіли потрапити туди вперше, нарешті музей відкриває двері. І як тільки наш перший директор відчиняє двері в музей, грянув гром посеред просто світлого неба. Це історія реальна, це не якась там містика, але і таке буває, такі співпадіння дуже цікаві. Це так сказати, нахи. Булгаков дав добро за те, що відкривається його дім, його, тому що все-таки ж там жив в цьому домі, і відповідно музей дав добро, або сказав ай-яй-яй-яй-яй. Знаєте, інколи кажуть, що як грім серед ясного неба. Ось така невеличка містика. Ну так, ну і грім в нього такий досить серйозний образ. Ну і сам Булгаков там прожив 13 років. Таке містичне число, і на Андріївському звозі номер 13. Він взагалі містик. Так, і він містик, так, і Гоголя, він вважав своїм вчителем, тому тут він не випадково це згадав. От зараз мені також цікаво поставити це питання тобі в плані того, що ти професіонал в цій сфері, ти бачиш різні категорії людей. А ти сказала, що зараз популярніше все ж таки серед молоді, починають відвідувати музеї. А взагалі, от серед дітей зараз вони ходять чи ні? І як би, наприклад, ти радила часто навідуватися, ну, телеглядачам, нам усім, до музеїв? Ну, по-перше, аудиторія, вона складається не тільки з молоді. Аудиторія дуже просто різна, і я навіть не знаю, яким чином вони дізнаються, і чому саме ці люди прийшли до мене на екскурсію. Але аудиторія завжди дуже цікава. От я не знаю, кожен раз за ці там 2-3 години екскурсії стаєш трошки рідними. І аудиторія дуже різна, підлітки на екскурсії самостійно майже не ходять. Це якщо їх школа організовує, тоді вони прийдуть. Студенти вже буває, особливо ті, хто приїхали до міста Києва і хочуть його дослідити. І врешті-решт, там на часи, коли вони випускаються з університетів, вони можуть місто краще знати, ніж самі кияни. А із школярами є деякі такі проблеми. По-перше, їх не можна перезавантажувати. Якщо ви там запланували екскурсію школярів, то треба, щоб вони в цей день більше нічого не робили, а не там екскурсія в один музей, в другий, потім ще містом, бо вони дійсно втомлюються, їм просто важко. Але я особисто захопилась екскурсіями саме в підлітковому віці, тому я вважаю, що це ідеальний просто час для того, щоб починати місто досліджувати. Я просто випадково в 15 років почула екскурсію, яка просто для киян була в місті, мені сподобалась історія, я залишилась до кінця, і після того я відходила більше 100 екскурсій. А що за історія? 100 екскурсій? За скільки часу? За весь час? Я пам'ятаю, за пару років, за 15-16 років я це відходила. Я чому знаю точну цифру, була така акція. Якщо ти 9 разів приходиш на екскурсію, то 10-та безкоштовна. Я пам'ятаю, що 10 разів так ходила. Тому і так. І потім пішла на це вже вчитися. Я не історик за фахом, але це завжди було моїм таким хобі саме. А багато іноземців є на екскурсіях?
А чи вони популярні серед іноземців? Звичайно, звичайно. В першу чергу, ось такому класичному понятті екскурсія – це саме спосіб познайомитись з містом. Тому в першу чергу іноземці і приходили на екскурсію. Але зараз з карантинними обмеженнями іноземців все менше. А от киян все більше і більше. Їм дійсно цікаво. А яких іноземців таких цікавих? Найбільше, я б сказав, із країн, з яких країн? Ну от останнім часом в мене були гості в основному з Прибалтики. Ух ти. З Латвії, Естонії. І причому вони приходили просто на збірні екскурсії, тобто для, які призначались в першу чергу киянам. Але їм було так цікаво, що вони на наступний день у мене ще замовляли, ми там з ними дві доби ходили, гуляли містом. В основному зараз Прибалтика. А в музей дуже люблять приходити німці, італійці та французи. Це тому, що не так, як, скажімо, менталітет такий, що не завжди цікавляться. От вони завжди асоціюються з музеями, з якимось пізнанням, з розвитком творчим. Можливо, можливо. А ще просто саме в цих країнах Булгаков дійсно є відомим. Угу. І іноземців в музеї багато ще й тому, що Михаїл Булгаков один з найвідоміших киян. Я навіть не згадаю, хто може бути більш відомим в світі, ніж він. Тому Кличко. Можливо, точно. Дякую. Хто відково? Потім буде музей Кличка. Так, так, так. Ніч музей Кличка буде. А, до речі, музей Кличка відкритий? Да? Так, ви не знали? Це той, що на Олімпійському? Так, що на Олімпійському. Ага. Музей братів Кличко. Тобто вони там зібрали всі збірочки їхніх чемпіонських боїв, різні плакати, різні боксерські перчатки. Перші боксерські перчатки Віталія Володимира Кличка. Так, відповідно, досить цікаво для людей, які займаються спортом або цікавляться спортом. Я раджу просто відвідати цю екскурсію. Обов'язково. Анна, для вас якщо нове відкриття. Олесь поговорив за поради. Можливо, топ-5, куди, от ми зрозуміли, Булгаков, от просто number one. А що ще? От куди ще піти? Для киян. Для киян, ну взагалі в Києві є де гуляти. У нас просто шикарні музейні колекції. Я б порадила завітати в Київську картинну галерею, в музей Богдана і Варвари Ханенків, в Національний художній музей. Музеїв багато. Андріївська церква, до речі, зараз відреставрована. Можна подивитися оригінальні барочні інтер'єри. Це також неймовірно вражає. Ну і просто в першу чергу цікавитись містом, заходити в дворики, гуляти. Там цими подвір'ями, провулками, під'їздами. Є місця, які з іншого боку виглядають зовсім незвично. От, наприклад, всі знають Червоний корпус університету, всі там гуляли, парк Шевченка, але за корпусом є задній дворик, де настільки вражаючий пейзаж, там ботанічний сад з одного боку, університет Шевченко з іншого, і коли ти там стоїш на заході сонця, і ось все це червоне, це також дійсно вражає. Ну, Андріївський звіз. А, ще всім раджу підніматись на Замкову гору. Замкова гора – це де? От прямо Андріївський звіз, він пролягає між двома такими горами. Зліва Замкова, якщо зверху вниз йти, справа – Вздигальниця. І на Замковій горі дійсно є що подивитись, бо це дуже давнє місто, там ще за 13 століття був Литовський замок, слідів якого вже просто нема. І окрім того, що це заповідник, там природа цікава, це ще й дійсно закинуте кладовище, де поховані неймовірні особистості. От, там археологи, літературознавці, богослови. І це дійсно справляє трошки таке моторошне враження, але це інша сторона міста. І там ще прекрасна панорама на Київ, на Поділ, на той самий Андріївський звіз. Слухай, я, якщо чесно, те, як ти розповідаєш, от я зараз дивлюсь, я бачу, що ти закохана в цю професію. І ти з таким захватом про це розповідаєш, що я от бачу те, що ти кажеш, і мені вже одразу хочеться піти на екскурсію. І от хотілося б запитати взагалі у тебе, от коли ти робиш екскурсії, ти кожного дня робиш одне і те саме, розповідаєш, в принципі, одну і ту саму інформацію, як не загубити ось оце, знаєш, момент розповіді тут і зараз. Ти ж, по суті, робиш одне і те саме, чи не набридається? Як ти себе надихаєш? Ну,
Я не знаю, як вірніше сказати, ти правильно зрозуміла, є така проблема дійсно, що коли ти розповідаєш одні й ті самі історії, вони тебе вже особисто не вражають, і ти не можеш це враження передати. Але в мене такої проблеми майже немає, бо всі екскурсії, які я роблю, їх багато, тобто пішохідних в мене 9. Угу. І вони постійно видозмінюються, я можу навіть маршрут екскурсії змінити, якщо я знайшла якусь нову цікаву історію. Деякі історії, які там, наприклад, я просто не розповідаю. Музей Булгакова трошки важче, бо там є експозиція, яка визначає твою розповідь. Тобто ти не можеш розказувати геть про інші історії, бо тут є експонати, що ілюструються от, саме ті сторінки життя. Але також це вирішується просто, в нас постійно змінюється експозиція, в нас ціла купа виставок. Також, коли щось читаєш про нього нове, хочеться з цим ділитися. І я хочу ще запитати одне таке коротесеньке запитання. Чи популярна екскурсія на найвідоміше кладовище в Україні – це байкове кладовище, чи ходять, чи ні? Так, особливо на Хеллоуін люди ходять. У мене нема байковим кладовищем екскурсії. Я взагалі, знаєте, дуже вразлива людина, якщо я буду розповідати людям щось сумне, мені просто стане дуже погано. Тому я завжди намагаюся концентруватись на чомусь позитивному, навіть коли це дійсно сумні сторінки історії міста Києва. Але так, популярно. Зараз кияни в першу чергу досліджують не те, що зустрічають кожен день там Софію, Лавру, Андріївський з'їзд. Їм цікаво побачити Київ з іншого боку. Або Київ розкритий з зовсім якоїсь іншої тематики. Ну і погляд на Київ. Там походити по дахам або ще щось таке. По дахам би я походив би, насправді. Я походила. Слухай, взагалі, знаєш, тільки одразу варіантів, я вже розгублююся, не розумію, коли то знайти час на всі ці екскурсії, тому що ти стільки їх перерахувала, але ми тобі дякуємо, вітаємо тебе своїм професійним днем, сьогодні дякую. Можна святкувати, і сподіваємося, що ви знайдете собі екскурсію, яка вам до душі. Котики, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, поширити між своїми друзями і ділитися цікавою інформацією. Ми й надалі будемо дивувати вас нашим якісним контентом, і тому будьте нашими друзями і не впускайте найцікавіше.